Продовжуємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі. Запрошую до слова полковника Дмитра Гуцуляка, речника Міністерства оборони України, з інформацією про роботу міністерства за останні 3 дні. Доброго ранку, шановні присутні. Сили спеціальних операцій Збройних сил України відзначили першу річницю з дня заснування. Урочистості з цієї нагоди відбулися у навчальному центрі сил спеціальних операцій, що у Бердичеві Житомирської області. Присутній на заході міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак, наголосив, що формування та набуття спроможностей підрозділами сил спеціальних операцій відбувається в умовах відбиття російської збройної агресії проти нашої держави і висловив слова вдячності партнерам з НАТО за проведення спільних тренувань з метою підвищення професійного рівня наших військовослужбовців. Генерал армії України Степан Полторак нагадав, що високу оцінку взаємодії між нашими інструкторами та інструкторами Сполучених Штатів Америки дав командувач сил спецоперації США під час відвідання у червні Українського навчального центру сил спеціальних операцій. Спільна підготовка дає нам хороші шанси на здобуття критеріїв та стандартів, які існують в усіх країнах Альянсу, наголосив тоді міністр оборони України. Кращим військовослужбовцям було вручено державні нагороди та відзнаки Міністерства оборони, а також іменну вогнепальну зброю. Зазначимо, що воїни-спецпризначенці брали участь у найнебезпечніших завданнях по звільненню Слов'янська, Дзержинська, в боях під Савур-Могилою, у Донецькому та Луганському аеропортах. За самопожертву, мужність та героїзм, виявлені під час захисту територіальної цілісності України, понад 1800 військовослужбовців Сил спеціальних операцій нагороджено державними та відомчими нагородами. Найвище звання «Герой України» присвоєно 3 офіцерам. Військовослужбовці одного з підрозділів морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України відбули до Республіки Болгарія для участі у багатонаціональному навчанні Platinum Lion 2017. Метою участі наших морпіхів у заході є набуття навичок спільних дій у складі багатонаціонального підрозділу відповідно до стандартів НАТО. На навчальному полігоні українські морські піхотинці разом з іноземними колегами відпрацюють оборонні та наступальні дії, порядок виконання рейдових дій, а також техніку ведення бойової стрільби зі стрілецької зброї, тактику та техніку здійснення патрулювання та інше. Заходи триватимуть до 11 серпня. До Національної академії сухопутних військ, що у Львові, завітали представники Збройних сил Сполучених Штатів Америки. До складу делегації увійшли новопризначений аташе з питань оборони при посольстві США в Україні, полковник Томас Уофорд, інші військові представники посольства США в Україні, а також командир об'єднаної багатонаціональної тренувальної групи «Україна» полковник Девід Джордан. Начальник Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук розповів представникам Збройних сил Сполучених Штатів Америки про структуру та завдання видового військового вишу. Також представники Збройних сил Сполучених Штатів Америки відвідали Міжнародний центр миротворчості та безпеки Академії. На військових аеродромах бригад тактичної авіації Повітряних сил Збройних сил України тривають практичні заходи льотного вишколу курсантів льотного факультету Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба на бойових літаках Су-25. Відповідно до програми льотної підготовки, майбутні офіцери-авіатори в повному обсязі виконали бомбометання, пуски ракет та застосування гармати на авіаційному полігоні одиночно. На даний час курсанти приступили до виконання визначених завдань вивізної програми у складі пари. Інженерно-саперні підрозділи Збройних сил України продовжують небезпечну роботу в районі проведення антитерористичної операції. Протягом минулого тижня військові сапери Збройних сил України очистили від вибухонебезпечних предметів близько 16,5 гектарів місцевості. Під час робіт було знешкоджено понад 1070 вибухонебезпечних предметів.
Загалом, з початку антитерористичної операції військові сапери Збройних сил України очистили від вибухонебезпечних предметів понад 3100 гектарів території Донецької та Луганської областях, 1116 кілометрів доріг та маршрутів руху. При цьому інженерно-саперні підрозділи Збройних сил України знешкодили понад 155 300 вибухонебезпечних предметів. Наразі це все. Дякую за увагу. Дякую вам, колеги. Чи є запитання? Якщо запитань немає, на цьому будемо завершувати.